Юні мешканці непарної сторони вулиці Козацької відтепер матимуть пріоритет зарахування до Чернігівського ліцею номер 32, а не 11-го колегіуму, як раніше. Таке рішення ухвалив 3 лютого виконавчий комітет міської ради. Парна сторона вулиці залишиться за колегіумом. Це рішення виконавчого комітету затверджується мікрорайон кожного навчального закладу, де учні мають першочергове право зарахування до навчального закладу. По третій школі введено в експлуатацію 2 нових корпуса житлової забудови будинок, який відноситься до мікрорайону, то ми додаємо ці 2 корпуси, а по вулиці Козацькій, це мікрорайон 11-го колегіума, в зв'язку з прогнозованим збільшенням контингенту перших класів на цей навчальний заклад. Як пояснив Василь Білогура, 11-й колегіум цього року зможе прийняти лише 210 першачків, при потребі у щонайменше 264. Також батьки можуть подати документи до будь-якої школи у Чернігові, але пріоритетне зарахування можливе лише до того навчального закладу, який закріплений за їхнім мікрорайоном.